Привіт! Мене звати Артем. Сьогодні в відео будемо дивитись на маленьку 65% клавіатуру Keychron K6. Починаємо! Клавіатура прийшла в такій матовій мінімалістичній коробці. Виглядає доволі якісно і на дотик приємно. Для мене пакування це дуже важливо, тому що це перше, що ти бачиш, і перше, чого торкаєшся. Тому коробка і все інше в ній повинно бути якісним. В коробці нас зустрічає такий поролончик, до речі, не викидайте його далеко, потім покажу, як цим комплектним поролоном можна зашумити клавіатуру. Далі бачимо таку брошурку та коротку проілюстровану інструкцію. Потім у нас тут лежить кабель підключення / зарядки клавіатури. До речі, кабель доволі якісний, але одразу скажу, що хотілося, щоб він був довшим, тому що це якось не дуже зручно. Навіть в комплекті до моєї мишки Xtrfy M4 поклали 2-метровий шнур, і якщо у вас ПК стоїть на підлозі, ви просто не зможете дотягнутися ним до вашого комп'ютера. Ще в комплекті є додаткові кейкапи, так як клавіатура підтримує підключення до девайсів з macOS та Windows. І ви можете поставити собі ті кейкапи, які підходять до вашої операційної системи. І є два кейкапа, які вже встановлені в клавіатурі – Escape та підсвітка, але в інших кольорах. Також, звісно, у нас є інструмент для зняття кейкапів та свічів, тому що клавіатура HotSwap – це звичайна версія, тому що є версія з назвою Алюміній, але з алюмінію там тільки рамка, яка ні на що не впливає. Ну, після повноформатних клавіатур ця клавіатура здається зовсім малявкою. Поки можу сказати, що вона мені подобається зовнішнє і по звуку. І ще вона має прикольне покриття, таке відчуття, що це soft-touch покриття, трошки прорезинене. Доволі приємне і, що помітно одразу, ніде на лицевій стороні не написана назва бренду, тільки знизу. І це, як на мене, дуже класно, бо деякі виробники люблять пхати брендинг ледь не на кожну клавішу. Знизу в нас є єдина наклейка, яка нагадує, що у нас за девайс, та 4 доволі якісно прорезинені ніжки. Що одразу потрібно знати, гніздо кабелю та всі перемикачі режимів тут з лівого боку. Це незвично, але на зручність не впливає. Тут є перемикач між операційними системами, тобто Mac або Windows, і перемикач режимів роботи – Bluetooth, кабель або вимкнення клавіатури. Ну і індикатор підключення, він же індикатор заряду. Підсвітка виглядає дуже прикольно, не б'є в очі, всі букви нормально просвічуються, є різні режими підсвічування. І, до речі, прикольні анімації, коли ти перемикаєшся між режимами. Як же підключити Bluetooth? Потрібно переключити клавіатуру в Bluetooth режим і затиснути Alt та Q, і знайти клавіатуру в комп'ютері. Батарея тут 4000 мАч, яка дасть вам 440 годин роботи без підсвітки. Пишіть в коментарях, якою клавіатурою зараз користуєтесь ви. Що одразу бачу з того, що не дуже зручно. Немає окремої клавіші Delete, треба натиснути FN та ось цю клавішу. Короткий шнур, я про це сказав на початку. Матеріал кейкапів хоч приємний, але гарненько так заляпується. Звук всередині клавіатури з часом здається трошки дзвінким. Тому я закинув комплектний поролон під плейт. Для цього нам потрібно спочатку зняти кейкапи, потім свічі, відкрутити пару болтиків і обережно підійняти плату. Саме обережно, тому що знизу є кабель, який з'єднує батарею та плейт. Вирізаєте поролон під пусті місця, як на відео, на батарею поролон не кладіть, плата просто не закриється. Все, збираємо назад, і ось ви можете почути, як звучить клавіатура до та після. На цьому все. Що я думаю з приводу конкретно цієї клавіатури на синіх свічах? Вона гучна, але мені подобається те, як вона звучить. Але якщо ви живете з кимось в будинку, то буде, звісно, чути, коли ви щось друкуєте. Вона маленька, для мене це трошки незвично. Проте до всього можна звикнути, і до того ж дуже багато місця звільняється під мишку. Немає клавіші Delete. Так, до цього можна звикнути і натискати клавішу FN, проте я рахую це мінусом, тому що потрібно постійно натискати 2 клавіші замість однієї. Дякую за перегляд, ставте вподобайку, якщо сподобалось це відео, підписуйтесь на канал. До зустрічі!